Добрий вечір. Добре. Це важливо для нас. Важливо для нас зрозуміння і найважливішого. Світ змінився, і змінилась політична еліта по всьому світу. Змінюється порядок денний світової політики і, важливо, світової економіки. Ці ЗМІ нам недоступні, поки що громадянам України. Але що я бачив в перехідній адміністрації Трампа, ще до інаугурації? Вже інвестори, світова економіка, очікування зростання економіки всі пішли вгору. Ще до інаугурації нового президента в США. Союзники світові, які нам важливі, в тому числі України, для нас безпеки, Ізраїль, Італія, Велика Британія, всі безумовно підтримали зміни і в НАТО, і в ЄС, і в інших міжнародних інституціях. Для України від нової адміністрації, чого не зробила українська влада. Це треба чесно сказати, і хай пояснюють, чому вони так робили тільки з одним кандидатом в президенти США. 4 кроки від Сполучених Штатів. Тепер же від президента Трампа. Перше. Зберегти міжнародну коаліцію на підтримку нашої територіальної цілісності. Тиск на виведення військ з нашої території агресора і відновлення цілісності. Другий крок, який обов'язково нам потрібен від адміністрації США і від міжнародної коаліції. Ніколи і ні за яких умов не визнавати анексію Криму. Визнавати виключно українську територію. Досвід республіканців, а саме консерватори, прийшли до влади в Сполучених Штатах і рвуться до влади в інших країнах європейських, свідчить, Балтію ніколи не визнавали як захопленою, окупованою або анексованою Радянським Союзом. Балтія стала незалежною. Третій крок. Обов'язково нам потрібно домагатися всіма можливостями підтримки фінансової, міжнародної для обороноздатності країни, для відбудови інфраструктури. Це ж його передвиборчий, і тепер вже президентські гасла, його програма Трампа. Відбудовувати транспортну інфраструктуру. Нам так само це потрібно. Знайти можливості не Укрзалізницю вкрасти у людей, підпорядкувати чи Кубіву, чи Гройсману, а навпаки робити ті реформи, які здобувають більше грошей в економіку з залученням американських інвесторів. І четверте. Боротьба з корупцією на найвищому рівні. Закривати незаконні офшори. Перестати з країни виводити гроші, в тому числі з міжнародної фінансової допомоги. Цей президент, який щойно набув присяги, склав присягу і виступив своєю промовою про Америку, так само чітко зайняв позицію і на виборах, і буде після виборів. Нульова толерантність для корупції. Нульове розкрадання грошей, особливо на рівні політиків і ті, що в політиці займають.